5 патрулів Хмельницької муніципальної дружини від ранку працюють на вулицях обласного центру. Інспектори Ковбич і Іванов патрулюють дві вулиці Молодіжної, Львівське шосе. Тут вони заходять у всі заклади і пояснюють, як слід працювати згідно санітарних вимог, встановлених МОЗ, каже інспектор Валерій Ковбич. Попри певні послаблення норм обмежень, які зараз були введені, треба не забувати про те, що все-таки карантин ще не закінчився, захворювання нікуди не ділося, і воно все ще існує. І треба старатися берегти і себе, і своїх відвідувачів, не забувати про те, що ми все-таки ще під загрозою. Інспектори додають, серед хмельничан трапляються такі, які вважають коронавірус та пандемію вигадкою. Більшість людей сприймають адекватно, з розумінням, але бувають такі, що не сприймають, що це все брехня, що це видумано. Перукар Лілія, до якої завітали патрулі, розповідає, працює від ранку в посиленому режимі. Майстер стриже, фарбує та вкладає волосся хмельничанам, які 2 місяці просиділи на суворому карантині. Охоче причепуритися, каже майстер, записуються. Часу на тих, які приходять без запису, перукарі сьогодні не мають. Стараємося взяти 4, щоб так було на кожного, там приблизно 2,5 години зробила, випустила, відкрила двері і все помила. Ну, стараються, люди, знаєте, записуються наперед. Зараз всі мають телефони, всі знають, люблять своїх перукарів. Інспектори пояснюють правила послаблення карантину для салонів індустрії краси. Без захисних масок відвідувачі в заході перебувати не можуть. Для всіх мають бути засоби дезінфекції, можливість помити руки. Після кожного клієнта робочі поверхні слід обробляти, а вологе прибирання робити що 2 години. І не тільки це. Люди, які їх супроводжують, в приміщенні не знаходяться, очікують їх на вулиці. Винятком є діти до 14 років. Лілія каже, згідно з усіма правилами і нормами, бо хоче працювати. Двері відкриваємо, провітрюємо, все миємо. Ну, стараються, якби в нас всі дотримуватися цих всіх правил і норм, тому що ми дуже раді, що нам дозволили працювати. У всіх закладах, куди навідувалися інспектори, на час нашої зйомки адміністратори і працівники з дотримання санітарних норм погоджувалися та мали всі потрібні засоби дезінфекції, додає Валерій Ковбич. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.